Доброго вечора, шановні друзі! Всіх радий вітати на своєму каналі про спінінг. І сьогодні, перш за все, хочу всіх привітати з наступаючим новим роком і побажати всім і кожному вам лише одного, тільки перемоги. Сьогодні ми з вами розіграємо все ж таки цей чудовий щоденник, який ви нещодавно бачили на моєму каналі. Це щоденник риболова, який виробляє Тарас Гуц. Цей хлопець зараз знаходиться в лавах ЗСУ. І ось він так виробляє такі щоденники. Дружина його займається їм. Ссилочку обов'язково вам залишу. І вам сьогодні один я подарую. І, звісно, оцей чудовий подарунок від компанії Берег. Це катушка Дайва Легаліс LT4000CP. За що їм велика подяка. Це буде подарунок під ялиночку одному із вас сьогодні. І перш ніж почати розіграш, хочу вам нагадати умови, які ви повинні були виконати для того, щоб стати учасником цього розіграшу. Під відео, в якому розігрувалися ці подарунки, ви повинні були залишити коментар, поставити вподобайку і бути обов'язковим підписником мого каналу. І головне, друзі, не забувайте відкривати акаунти для того, щоб я міг перевірити виконання всіх умов. Ну, а зараз ми розпочинаємо цей розіграш і сподіваюсь, що хоча б дві людини, хоча б на краплиночку, ми зробимо трошки щасливішою. Розпочнемо з розіграшу, як я казав, цього класного щоденника. Хочу нагадати, що цей щоденник виготовляє Тарас, який зараз знаходиться в лавах ЗСУ. І хто сьогодні його не виграє, я залишу ссилочку під цим відео, можете його придбати, тим самим ви підтримаєте самого Тараса, ну і зробите собі теж непогане придбання, тому що він дійсно прикольний і дозволить вам збирати статистику своїх рибалок. Так, значить, копіюємо ссилочку, вставляємо. Хочу ще сказати вам, друзі, таке, що я використовую сайт Randomizer, який в випадковому порядку обирає серед вас переможця, і ніяк я і будь-хто не може впливати на результати цього розіграшу. Так, натискаємо на старт, у нас 117 коментарів. Головне, щоб у вас були відкриті акаунти, тому що часто буває в розіграшах, що ви перемагаєте, а акаунт закритий. Значить, Мирослав Бандрівський. Слава Україні! Героям слава! Переходимо на твій канал. Зараз перевіримо, ну я вже бачу, що ти підписаний, але я хочу показати це нашим глядачам. Так, дивіться, про спінінг канал є. Мирослав, я тебе вітаю, напишеш мені на пошту, я залишу в описі до цього відео адреси своєї електронної пошти і за власний рахунок я тобі відправлю цей класний подаруночок. Так, ну що, друзі, а зараз ми переходимо до розіграшу цієї класної катушки. Зараз побачимо, що тут у нас. Дивіться, нульц запакований, навіть мух не бачила ще. Ще й клівати буде, тому що з мого каналу це взагалі хана. Так, це магазин Берег, канал про спінінг, вам під ялиночку. Значить, обираємо. Так, те саме, вставляємо. Ссилочку. У нас 561 учасник буде і 8529 переглядів цього огляду. До речі, да, це відео з оглядом магазину Берег. Хто ще не подивився, ось вам ссилочка, заходьте подивитись. Там дуже шалені знижки зараз на Новий рік. Так, ну що, друзі, переможець у нас Віталій Бабій. З різдвом вас, перемоги нам всім. Да. Віталій, дякую. Значить, дивимось. Так, дивимось канали. Що тут у нас? Хто тут у нас? Є. Канал про спінінг. Коментар є. Вподобайка є. Віталій, я тебе вітаю від мене. Каналу про спінінг та магазину Берег. Катушка Дайва, друже, тобі під ялиночку на новий рік. Так, ну що?
всіх, хто переміг, я вітаю. Хочу подякувати вам, друзі, за те, що ви весь цей рік були з моїм каналом. Нас уже майже 23 тисячі, там залишилось буквально 50 чоловік до того, щоб була ця класна цифра. Так що, хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться і зробіть тим самим подарунок мені. Хочу подякувати нашим Збройним силам, ЗСУ, слава! Вам, друзі, дякую вам за те, що ви бороните наш спокій, за те, що ви відчайдушно бороните нашу державу. Слава Україні! Вам велика-велика подяка, низький уклін. А з вами, друзі, ми побачимось в наступному вже році, 2023-му, на рибалках на моєму каналі. Всім до побачення!